Все про контактні лінзи та окуляри знає наш сьогоднішній ранковий гість. Про підбір, використання та догляд говоримо сьогодні із Тарасом Захарчуком, завідувачем мережі салонів «Німецька оптика» в місті Луцьку, а також головним консультантом у Луцьку. Доброго вам ранку. Доброго ранку. З вашого особистого досвіду, з якими проблемами зору найчастіше приходять, звертаються до вас клієнти? Зазвичай, в першу чергу, можна виділити це міопію, це так звана короткозорість. Вона зазвичай утворюється генетично, і відповідно тут дуже важливо батькам контролювати своїх дітей та водити на регулярні огляди до офтальмолога. Відповідно, так офтальмолог зможе на ранніх стадіях виявити порушення зору і відповідно ж виписати потрібний рецепт для того, щоб скоригувати зір і призупинити прогрес міопії. Відповідно, так само на друге місце можна поставити це пресбіопія, вікові порушення зору. Це зазвичай так само люди, коли на близьку відстань, вони не добачають і, відповідно, не можуть сфокусувати свій зір. Тут дуже важливо теж відразу звернутися до офтальмолога для того, щоб виписати рецепт, скоригувати свій зір і призупинити, в першу чергу, цю далекозорість. Так, дуже важливо ніколи не займатися самолікуванням, так, обов'язково консультація і лише тоді підбір. Є категорія людей, яким дійсно необхідно, от є проблеми із зором, вони йдуть за окулярами чи за лінзами, кожен обирає, що зручніше, про зручність ми ще поговоримо. А є люди, які хочуть собі для іміджу додати чогось, от свій образ урізноманітнити, так, іміджеві окуляри. Сьогодні це популярна річ, і чи справді багато людей от так просто для себе їх купують, і, можливо, ці ж окуляри мають, виконують ще якісь додаткові захисні функції, так, особливо, коли ми працюємо там з гаджетами, з комп'ютерами і телефонами. Так, як зараз багато виробників, брендів в оптичному ринку, вони роблять дуже цікаві варіації в формах, кольорах, і, відповідно, в першу чергу, люди, які мають проблеми з зором, вони можуть собі доповнити свій образ і бути набагато цікавішими. Так само, якщо говорити, дуже велику популярність набирають комп'ютерні окуляри. Вони, їхня функція не тільки ваш вигляд підкреслення, а також несуть функцію для того, щоб підвищити вашу працездатність та зменшити втому. Це дійсно дієво, це перевірено досвідом. Якщо брати ще про такі популярні купівлі, то це, звичайно, що окуляри для водіння. Це як сонцезахисні окуляри, коли в день дуже сильне сонце, відповідно, тут важливо захищати очі від ультрафіолету та прямого сонячного попадання. Так само в ніч, коли ми водимо автомобіль, і часто зустрічні фари, вони настільки сильно нам заважають, що дуже важко водити авто. Є спеціальні лінзи, які збільшують вашу контрастність, та відповідно вам набагато комфортніше буде дивитися на дорогу, і вони будуть приглушувати ці зустрічні фари. У вас буде дуже контрастна картинка, і ви будете отримувати хороший комфорт при водінні авто. Якщо говорити про зручність, чи справді окуляри зручніші у використанні, у носінні, ніж лінзи? Взагалі так не можна сказати, тому що для багатьох людей є комфортними окуляри, так як багато хто не може одягнути контактну лінзу і знімати, плюс це режим має бути так при носінні контактних лінз. Є така категорія. Є категорія людей, яка не може себе все рівно уявити в наш час в окулярах. Ось, тобто, і потрібно звикнути. Так. І от контактні лінзи їх рятують, і їм це, звичайно, набагато комфортніше. А чи можна сказати, що обрати, підібрати для конкретної людини легше, а що важче? Набагато легше, звичайно, що підібрати окуляри, тому що тут офтальмолог проводить діагностику комп'ютерну і потім методом візіометрії підставляє ту діоптрійність, яка вам потрібна. Якщо ми беремо про контактні лінзи, тут важливо офтальмологу додатково оглянути око, наскільки воно чутливе.
ось, щоб не було ніяких почервонінь синдрому сухого ока. Відповідно, після того, як лікар підбере вам контактні лінзи, то в подальшому на наступний місяць обов'язково треба звернутися на повторний огляд для того, щоб спостерігати, чи немає сухості ока. З мого досвіду, мені краще комбінувати, тобто от у повсякденному житті на роботі я в лінзах, вдома я в окулярах. Комбінація. А чи можна сказати, кому взагалі краще підійдуть окуляри, а от тим людям краще підійдуть лінзи? Чи так не можна розмежувати? Можна, звичайно. В першу чергу контактні лінзи, вони найідеальніше підходять людям, які проводять активний спосіб життя. Так. Тобто це в першу чергу у нас йдуть спортсмени. Їм, звичайно, тільки показані контактні лінзи, тому що це повний комфорт. Якщо брати окуляри, так само їх можна комбінувати з контактними лінзами. Якщо вам не подобаються окуляри в повсякденному житті, ви можете, звичайно, ходити в контактних лінзах, а тоді, коли вже вдома, для того, щоб зняти напругу очей, користуватись окулярами. Як підбирати правильно лінзи? Сьогодні на ринку так і існують різні види. Зокрема, ми можемо придбати лінзи щодня, так, одноденні, на місяць, на 3 місяці. Це особисто я знаю от такий перелік, може він іще різниться. Які є види і от як їх правильно підбирати? Насправді є ще навіть лінзи на 6 місяців. Однак, по рекомендації, звичайно, що найкращі контактні лінзи, які можна придумати, це одноденні. Одноденні лінзи – це, звичайно, що самі стерильні лінзи, тому що ви вранці їх з стерильної упаковки відкриваєте, одягаєте, ходите протягом дня, і ввечері цю лінзочку ви викидаєте. Тобто вам не потрібні додаткові засоби для догляду. Ось, відповідно, тут саме менша ймовірність того, що щось вам потрапити може в око. На другому місці можна поставити місячні лінзи, тому що вони теж є дихаючими, хорошими контактними лінзами. Тут єдиний нюанс, що в порівнянні з одноденними, тут ви маєте мати контейнер, і коли ввечері ви знімаєте контактні лінзи, тобто ви їх маєте помістити в спеціальний розчин для зберігання, який протягом ночі буде дезінфікувати ваші контактні лінзи. Якщо говорити про 3-місячні лінзи, тут дуже важливо спілкуватися з офтальмологом. Бажано на початку при підборі таких контактних лінз проходити діагностику офтальмолога протягом цих 3 місяців, щоб лікар зміг побачити, чи немає сухості ока. Адже бувають дійсно ситуації, коли око пересихає і люди не можуть доносити цю контактну лінзу 3 місяці. Це таке важливе уточнення. От для себе я теж відкрила дещо нове. Якщо говорити про догляд, як правильно за лінзами доглядати, і от цікавить мене саме розчин. Чому? Тому що в підборі, особливо в мене, частенько виникають запитання. Я там приходжу в магазин, і мені там кажуть, спочатку може такий розчин підійти, а може й такий, а є й такий універсальний. От як правильно той розчин підібрати, щоб лінзи він мої очистив? Звичайно, для початку, якщо це ваші перші контактні лінзи, ви, допустимо, вибираєте одного із провідних виробників контактні лінзи. І кожен виробник по своїх контактних лінзах виготовляє, відповідно, спеціальний розчин. Якщо ми беремо, до прикладу, Cooper Vision контактні лінзи Biofinity, відповідно, є спеціальний розчин так само цього ж виробника. Так. Варто, звичайно, спочатку брати, який виробник контактних лінз, такий і виробник розчина. Якщо все-таки ви отримуєте протягом місяця дискомфорт, звичайно, приходьте в оптику, офтальмолог вас може та консультанти проінформувати. Є розчини, які мають додаткову очистку або ще додаткове зволоження. Це вже дуже індивідуально, і тут треба дивитися, якщо саме от що саме вам підійде. Мені здається, що для дівчат, жінок актуальна тема. Буває так, що під час макіяжу, розуміємо, що лінзи – це все дуже делікатно і потрібно спочатку знімати їх, лише тоді вмиватися. Так само, коли ми одягаємо, існують правила. Але якщо так трапилось, що лінза забруднилась, я не знаю, от туш використовували неправильно, тобто не впевнена, що от якщо я поміщу в контейнер на ніч, що моя лінзочка очиститься, чи можна її якось, я не знаю, додатково потерти, витерти, чи такого робити не варто? Ні, звичайно, що руками нічого не варто робити. Тут це може очистити або розчин, або є спеціальні такі
пробірочки, які очищають додатково лінзу. Тобто самостійно, там, не знаю, на руку розчин і ту лінзочку нічого ми не зачіпаємо, бо ми пошкодимо. Звичайно. От такі поради я теж чула, зокрема, в мережі інтернет чимало от таких всіляких лайфхаків, а вони можуть зашкодити. Ще мене цікавить тема кольорових контактних лінз. Є стереотипи, що от вони, якщо їх використовувати просто так, вони можуть нашкодити зору. Правда це чи ні? Насправді можна сказати, що це стереотип, якщо ви придбали кольорові контактні лінзи десь на AliExpress в якогось невідомого виробника. Бувають випадки, що люди просто носять тільки два дні їх, приходять і у них дуже сильні почервоніння очей. Відповідно, потім офтальмолог проводить лікування. Якщо ви бажаєте носити контактні лінзи кольорові, звичайно, це не проблема, якщо ви будете вибирати якісних сертифікованих виробників. Можу вам відразу підсказати, це виробник Alcon, виробник Biofinity, Bausch & Lomb, Johnson & Johnson. Якщо ви будете купувати саме цих виробників кольорові контактні лінзи, у вас не буде ніякого дискомфорту і ви можете впевненістю сказати, що це стереотип. Якщо з лінзами трішки розібрались, то хочеться ще й поговорити і почути про оправи для тих, хто обирають окуляри для щоденного носіння. Важливо інколи стежити за трендами, щоб підходило, щоб було в тренді модно. Що зараз в топі? Які оправи користуються найбільшою популярністю? Зараз, саме в цьому році, дуже все повернулося, змішалися всі тренди і, відповідно, серед молоді найбільшою популярністю користуються круглі форми. Якщо ми беремо для жінок, то тут більше лисички актуальніші і, відповідно, для чоловіків прямокутні форми. Однак, не дивлячись на це все, зараз дуже трендові ретро-стиль, відповідно, так само оверсайз дуже зараз популярний і, відповідно, в принципі, зараз всі тренди чудові. Тобто кожен, що собі от найбільше вподобав, може сміливо використовувати і поєднувати з чимось. Я пропоную зараз показати невеличкий фотоколаж, власне, з окулярами і оправами, після чого ми повернемось до розмови. Якщо обрали ми вже ту оправу, яка нам найбільше до вподоби, використовуємо її, ще постає запитання, скільки часу окуляри, ось ця оправа, мають нам слугувати? От наскільки часу ми купуємо? Чи є тут теж якийсь термін використання? Якщо ви підібрали хорошу якісну оправу, вона відповідно відразу має відчуватися, тобто відчуватися легкість, комфорт, посадка. Відповідно, якщо ми беремо, тут можна розкласти по матеріалах. Є оправи, які титанові, міцні та дуже легесенькі. Відповідно, їхній термін носіння дуже довгий може бути. Так само сплав металу з титаном – це такі дуже гнучкі оправи, вважаються одними із самих надійних.
відповідно їхній термін теж хороший. Якщо взяти металеві оправи, вони так само будуть вам тонесенькі, легесенькі, і відповідно є ще екопластик. Екопластик, він такий гнучкий і легкий. Найкраще, звичайно, що підбирати легкі оправи та хороші матеріали, які є сертифікованими. По терміну носіння, якщо ви будете завжди знімати окуляри двома руками та одягати їх двома руками, окуляри можуть бути слугувати вам десятки років. Оце зараз важливо, тобто однією якось пробувати самостійно? Звичайно, є технологія Flex, коли завушничок відходить ще в бік, так. Відно, що це ніби можна дозволяти однією рукою знімати, але це додатковий механізм, який теж не є вічним. Тобто, відповідно, ви не можете відчути ту силу, коли саме він зупиняється. Тобто, можна трошечки не розрахувати силу, і він може зламатися, звичайно. Тому саме ідеально в будь-якому випадку знімати окуляри тільки двома руками. Це цікаво. Якщо говорити про вашу мережу «Німецька оптика», що називати своєю перевагою? Чи то в роботі, чи то в асортименті, який пропонуєте? Найкраща наша перевага, звичайно, що це наші німецькі партнери, які розташовані неподалік міста Штутгарт. Ми з ними співпрацюємо вже як 21 рік. Відповідно, це дуже унікальні, оригінальні оправи, і ви можете стати власником цієї оригінальної оправи. Ми так само на них впевнені щодо їхньої якості і надаємо 3 роки гарантії. Це дуже такий хороший термін по гарантії. Так само ще дуже хочу відмітити командну роботу. Тобто, яка от вся, це такий дуже міцний ланцюжок, який починається з огляду офтальмолога, в який виписує вам професійний рецепт на окуляри або ж контактні лінзи. Потім консультанти, якщо вони бачать рецепт на окуляри, вони відповідно відразу вже мають розуміти, що з оправ вам може підійти по вашій діоптрійності, а також які лінзи до окулярів можуть підійти. І звичайно, що заключно це виготовлення окулярів. Майстер тут має бути дуже професійним та робити все просто ідеально по рецепту. Наш девіз – це, звичайно, філософія, в першу чергу, щоб допомогти зберегти рецептурні параметри і виготовити якнайкраще окуляри без відхилень по рецепту. В нас це чудово вдається, тому все добре. Якщо говорити про лінзи, з якими виробниками ви співпрацюєте? В першу чергу це всесвітньо відомий виробник Carl Zeiss. Вони на ринку вже 175 років і відповідно вони мають одні з найкращих лінз, дуже чудово себе зарекомендували, вони лідери у оптичному ринку. Так само зараз ми співпрацюємо з італійським виробником, таким як Lepera. Вони неймовірний прогрес зараз роблять і відповідно зробили найновітніші фотохромні лінзи, які мега швидко затемняються та просвітляються. Відповідно, навіть вони можуть затемнятися у авто. Це теж дуже чудовий виробник. Також ми співпрацюємо з іншими виробниками, такими як Польща, Корея, Японія, Франція, Китай. Тобто все це створено багато виробників для того, щоб люди могли собі підібрати якнайкращу ціну та якість. Ось. Тому тут дуже широкий діапазон. Якщо говорити про ваші магазини, де розташовані, де вас шукати? Можна нас знайти в місті Луцьк, це Степана Бандери, 12. Так само є 4 салони в місті Рівне. І також Нетішино, Рокитне та Вараш. Давайте ще з вами підсумуємо, щоб наші глядачі зрозуміли, от, власне, які послуги ви надаєте, що можна прийти, зробити, придбати, власне, у мережі «Німецька оптика». Звичайно, що у нас можна пройти хороше обстеження у професійних лікарів, які зможуть вам підібрати окуляри, підібрати контактні лінзи. Так само роблять додаткові діагностики, такі як вилучення посторонніх тіл, відповідно, так само можуть подивитися сітківку ока, очне дно і та інші додаткові діагностики, такі як перевірка на підозру на катаракту та глаукому. Зробити онлайн замовлення, написати чи в Інстаграм, чи в Фейсбук, чи відразу на сайт, теж можливо отак? Так, у нас можливо записатися на огляд до лікаря онлайн, так само можливо придбати контактні лінзи та розчини до контактних лінз.
Наразі ще ми розробляємо на сайті можливість онлайн-замовлення оправ та сонцезахисних окулярів. Дякую вам за те, що завітали, пояснили. Я впевнена, що наші глядачі корисну інформацію для себе таки точно почерпнули, як правильно обирати, на що звертати увагу. І головне пам'ятати так, що самолікування буде шкодити нашому здоров'ю. Обов'язково потрібно консультуватися, проходити необхідні обстеження, так і вибирати, купувати якісний продукт. Дякую вам.